обласному центрі попрощались із 21-річним бійцем з Хмельницького. Депутати в ЗСУ. За відсутності обранців свого округу у воєнний стан виборці можуть звертатись напряму до голів громади. Скільки важить медичне спорядження лікарів на передовій? Історія хмельницької медикині. Віталій Лиськов з позивним «Бен» був членом всеукраїнської громадської організації «Сокіл». 16 років юнак добровольцем поїхав в зону АТО, розповідає його друг, керівник організації «Сокіл» в Хмельницькому Назарій Чепко. Я думаю, багато не треба говорити, якщо дитина в 16 років їде на війну, а мамі каже, що їде в вишкільний табір. Цим сказано дуже багато. Солдат 16-річний, я не скажу, що там спецназівець, але поїхав, тим не менше, не забоявся. Вже повнолітнім Віталій Лиськов підписав контракт зі Збройними силами України і служив в різних військових підрозділах. До міської ритуальної служби попрощатися з ним приходить колона, переважно із молоді. Його шкільний друг Ярослав Місюренко розповідає, загиблий мав багато друзів та був душею компанії. Був енергійним, веселим, він завжди заряджав компанію, в якій знаходився, завжди привертав увагу до себе. Біля нього було добре, біля нього було приємно. Віталій Лиськов воював у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув 5 липня в Донецькій області. У військового залишились батьки та наречена, яка зараз теж служить в Збройних силах. Пара планувала весілля найближчим часом. Біля автомобіля, який віз труну з загиблим, побратими Віталія Лиськова сформували колону із прапорами націоналістичних організацій. Поховали бійця на кладовищі у мікрорайоні Гречани. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 11 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 37 400 російських військових. Противник втратив 1645 танків та 3828 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 838 артилерійських систем та 247 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 217 літаків, 188 гелікоптерів та 155 крилатих ракет. За 138 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Василь Кобильник – військовослужбовець Збройних сил України, голова фракції Європейської солідарності в Кам'янець-Подільській міській раді. Від початку роботи міської ради 8-го скликання Василь Кобильник стає лідером опозиції депутатської групи «Ми кам'янчани», до якої входить 19 депутатів зі всіх фракцій, окрім найбільшої «Свободи». Політичне протистояння між владою та опозицією призводить до неприйняття бюджету громади на 2022 рік, що в свою чергу блокує роботу служб житлово-комунального господарства міста. Тоді Василь Кобильник пояснив Суспільному, з бюджетом опозиція не погоджується, бо він є незбалансованим. Проте 24 лютого, в перший день повномасштабного вторгнення Росії, депутати бюджет громади все ж приймають. Тоді компроміс був знайдений дуже просто. Ми змогли переконати зняти деякі моменти, які пересторога там у нас була, але багато питань залишилося, але не було часу на дискусії. Ми розуміли, що повномасштабне вторгнення і початок воєнних дій вимагає від нас консолідації, і ми стали ініціатором проведення тієї сесії, прийняття бюджету. Ми розуміли, що будемо зараз проходити військову службу, і ми будемо за межами міста, і може так статися, що не буде кворуму в сесійній залі. Депутат розповідає, відразу ж після прийняття бюджету разом з однопартійцями та іншими депутатами пішов до місцевого військкомату і записався до підрозділів територіальної оборони. Зараз Василь Кобильник перебуває на сході України. Виборці з його округу, каже, з депутатських повноважень можуть звертатися до його помічників та однопартійців, які залишились в Кам'янці-Подільському. В Збройних силах України з 22 квітня служить і голова гуманітарної комісії Хмельницької обласної ради Віктор Бурлик. Зараз він знаходиться на Запорізькому напрямку. Його обов'язки як голови комісії виконує заступниця Світлана Павлишина. Про обов'язки перед виборцями свого округу Віктор Бурлик говорить так. Мої виборці делегували мене робити країну на фронті. Зв'язку з тим, що я маю громадянські обов'язки як військовозобов'язаний. За відсутності депутата свого округу у воєнний стан виборці можуть звертатися напряму до голови громади, розповідає виконавчий директор Асоціації об'єднаних територіальних громад у Хмельницькій області Сергій Яцковський. За його словами, законодавство України розширює повноваження голови громади під час воєнного стану та дозволяє приймати ним низку рішень без погодження на це депутатського корпусу. До прикладу, можна без конкурсу брати на роботу чиновників в органи місцевого самоврядування з умовою, що протягом 6 місяців по завершенню воєнного стану такий конкурс буде проведений. Можна призначати без конкурсу керівників комунальних підприємств. Можна без погодженням з сесією чи з виконкомом вносити зміни до бюджету у випадку, якщо це стосується територіальної оборони, заходів національної безпеки. Сергій Яцковський говорить, чиновникам на час воєнного стану надається бронь на мобілізацію. Але якщо він все ж вирішив піти добровольцем, на його місце призначається тимчасовий виконувач обов'язків. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок влаштував аукціон, виручені кошти з якого передасть благодійному фонду «Волонтери Поділля», а ті, в свою чергу, на потреби ЗСУ. Про це Суспільному розповів сам ініціатор аукціону. За його словами, на аукціон він виставив дерев'яну підставку під прапор України, яку власноруч змайстрував вдома. Раніше то колись була моя професія, зараз маю хобі. І у вільний час, ввечері, деколи на вихідних, приходить натхнення, роблю речі, які мені подобаються. Власне, цю річ зробив недовго, десь, мабуть, за тиждень по вечорах, один вихідний. Дуже мені сподобалося, похвалився у соціальній мережі виробом, бачу, багато людей зацікавились, чи можуть зробити мені. Стійку для прапора майстрував собі в кабінет, каже Василь Новачок. Після такого ажіотажу вирішив влаштувати аукціон. Вже 4 місяці активно допомагаю фонду «Волонтери Поділля». Прийняв рішення її продати. Я був впевнений, що ті кошти, які вдасться виручити за нього, принесуть якусь користь. Особливо, коли ми розуміємо, що це для перемоги. А собі, можливо, зроблю ще одну. Це ж не так же сад. Власне, відбувся аукціон, 7200 остаточна ціна. Вважаю цю ціну дуже хорошою, дуже високою. Сподіваюся, що новому власнику вона принесе більше радості, ніж мені. Новий власник, який зробив найвищу ставку, хмельничанин Олександр Карасьов. Має приватну фірму та допомагає волонтерам, каже Василь Новачок. Стійку планує забрати особисто. Ольга Сурник, 18 років, фельдшер медичного пункту військової частини Нацгвардії. Після закінчення базового медичного коледжу у Хмельницькому півроку працювала на посаді цивільного медика у військовій частині, розповідає жінка. Бачимо організацію військової медицини. Зрозуміла, що я хочу іменно вивчити дисципліну військову. Я хотіла вивчити докладно свою табельну зброю, вміти нею користуватися. І я вирішила, що я залишуся військовою частиною за контрактом. В зону бойових дій Ольга Сурник потрапила у 2016 році. Наші військові займали позиції охорони військових ВОПів. Тобто моя задача була як медика щоразу їхати до них, контролювати їхній загальний стан, надавати невідкладну медичну допомогу, якщо є за потреби. Загальна кількість була ВОПів 19 ВОПів. Тобто між ВОПами було проміжність 120 кілометрів. Я виїжджала о 8 годині ранку, поверталася в 10-11 вечора. Постійно змінювали шляхи пересування, говорить Ольга Сурник. Постійне пересування колонами було небезпечно. Тобто ми завжди змінювали шлях. Ми їхали, виходить, одною трасою, поверталися іншою трасою. Був такий випадок, що ми проїжджали по тій самій трасі і в той самий день стався вибух. Тобто підірвалася машина на фугасі. За сумлінне виконання своїх службових обов'язків отримала подарунок від командувача Нацгвардії України та відзнаки. Кожен військовий медик підлаштовує під себе медичне приладдя, каже Ольга. То є два відділи. В одному відділі суто перев'язаний матеріал. Перев'язаний, розчини для капання, системи, ножиці, дезінфікуючі засоби. Ольга Сурник розповідає, вага її медичного рюкзаку 15 кілограмів, 12 кілограмів важить бронежилет, загальна вага спорядження до 40 кілограмів. Михайло Жилюк, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Соціальне таксі у Хмельницькому. Хто може скористатись та як викликати? В обласному художньому музеї влаштували виставку-продаж робіт українських художників, що купують відвідувачі та куди спрямовують зароблені гроші. Курсує соціальне таксі безкоштовно Хмельницькою громадою, розповідає менеджерка проєкту «Соціальне таксі» Наталія Соколовська. За її словами, люди з інвалідністю можуть здійснити в місяць 16 поїздок. Користується таксі й Микола Вінярський з сином. Повезу, все приїжджає, вчасно, все. Добре, воно дуже це добре. Так як в мене він не може, на візку передвигається. Зараз працює у Хмельницькому 4 машини соціального таксі. Ним користується 200 людей, розповідає Наталія Соколовська, серед яких 25 – внутрішні переселенці. Внутрішньо переміщені особи, які мають карту переселенця, так, вони надають цей самий пакет документів, паспорт, код, довідка МСЕК про інвалідність, але додають ще свою карту переселенця. Таке таксі працює для певних категорій людей, каже Наталія Соколовська. Мають бути люди з інвалідністю першої групи. Воно йде незалежно від виду захворювання, тобто і ті, що самі ходять, і ті, що не ходять, ті, що на візках. Також є дітки з інвалідністю до 18 років. І є ще винятки для другої групи інвалідності, але має бути програма реабілітації. Авто обладнані ліфтами, розповідає водій соціального таксі Михайло Гордійчук. Мої функції – людину акуратно загрузити, допомогти і загрузитися в автомобіль, зафіксувати, пристібнути, благополучно довести до місця призначення. Ми маємо вже з вечора всі замовлення, і тобто зранку вже виконуємо ці замовлення по порядку, по часу. Фінансується соціальне таксі з міського бюджету, каже Наталія Соколовська. За її словами, в місяць його робота обходиться близько 120 тисяч гривень, залежно від кількості поїздок. До закладів охорони здоров'я саме перше. Це в першу чергу в пріоритеті до державних структур, такі як ЦНАП, суд, управління праці і пенсійний фонд. За словами Наталії Соколовської, машини для соціального таксі закупили за волонтерські кошти 6 років тому. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Евакуаційний потяг зі Сходу України з людьми похилого віку та інвалідністю прибув до Хмельниччини. Вимушених переселенців зустрічали рятувальники та кілька бригад швидкої допомоги. Про це Суспільному розповів пресофіцер обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Гулько. За його словами, кількість людей та місця, звідки їх привезли і де розмістять, рятувальники не розголошують з міркувань безпеки. Група з 10 внутрішньопереміщених осіб навчається професії електрозварювальника на виробничій дільниці на базі електротрансу. Ми знімаємо розбите скло на дверях тролейбусу, яке кріпиться на герметик. Знімаємо герметик і скло. До повномасштабного вторгнення Росії працював на заводі інженером, розповідає житель Донецької області Валерій Соборський. Крім вищої освіти, має 2 робітничі професії, каже Валерій. Я маю професію токаря 3-го розряду, 5 років стажу, і слюсар з ремонту верстатного обладнання 4-го розряду, 3 роки стажу. Тут здобуваю професію зварювальника напівавтоматних. Має вищу технічну освіту зварювальника, каже житель Луганщини Ігор Погіба. Вдома працював торгівельним представником. Коли переїхав, я розумів, що це такий ніби початок знову, і вирішив все ж таки повернутися до своєї основної освіти і спробувати знайти працю за фахом. Зараз навчання в ВПУ-11 є дуже добре, бо зараз тут я практикував більше зварювання, ніж за декілька років під час навчання. Навчання акцентовано на практичних заняттях, розповідає Ігор. 2 години теоретичної частини і 6 годин практичної. І цього в нас під час навчання у вузі не було, бо там була чисто теоретична частина, а зараз вже знаємо на практиці, що таке зварювальний апарат, як ним користуватися, особливості. Люди дорослі навчаються швидко, розповідає майстер виробничого навчання профтехучилища номер 11 Олександр Марценюк. Вони з різних категорій, тут є і з сфери побуту, і технічної сфери. І вони, вони вже професіонали своєї праці. Ми їх зараз перенавчаємо, це зварювальні справи, автоматичне, напівавтоматичне зварювання, і ремонт автомобільних кузовів. Професійно-технічне училище під егідою Європейського Союзу, який дає фінансування, ми навчаємо, а тут теж здобуваються люди практичні навички. Групу з числа вимушено переселених осіб навчають за спеціальністю електрозварювальник на напівавтоматичних машинах, розповідає директор вищого профтехучилища номер 11 Василь Селізар. За підтримки Євросоюзу виділені кошти на підготовку слухачів з професії електрозварник. Тому вже сьогодні, продовжуючи роботу, співпрацю, працюють зараз слухачі цих курсів. Вони мотивовані, але слухачі – це з числа переселенців. Понад 450 тисяч виділено кошти. Усі випускники курсів будуть працевлаштовані, каже Василь Селізар. Курси розраховані на 3 тижні. Вони вже навчаються другий тиждень і ще 1 тиждень, і ми будемо вже їх передавати. Тобто ми основні елементи, тобто це скорочена програма, і в зв'язку з тим, що це вже люди, які мають вищу освіту. За словами Василя Селізара, для вимушених переселенців планують відкрити групу для автомеханіків і токарів. Михайло Жилюк, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. За свій одноденний заробіток працівники Хмельницького обласного художнього музею придбали на виставці для бійців від митців картини українського художника, щоб допомогти одній з миколаївських стрілецьких бригад купити автомобіль, розповідає виконувачка обов'язків директора Олена Михайловська. Вже 5-й місяць війни і у всіх проблеми з фінансами, це абсолютно точно. Але ми колективом вирішили, що ми скидаємося одноденною зарплатою і купляємо твір в колекцію музею. Автомобіль українським стрільцям необхідний, каже засновник громадської організації «Сигнал перемоги» Олександр Рожнятовський, який з однодумцями відновили цей мистецький проєкт. В них велика потреба в автомобілях, тому що в них вони на ізнос, їх автомобілі бомблять. Благодійна виставка-продаж розташовується в 2 залах музею. В одній близько 170 картин художників з західних областей України. В другій – картини 16 хмельницьких художників, які, за словами Олени Михайловської, за день сформували експозицію. Доглядачка музейних фондів Людмила Бучинська розповідає про ціни на твори місцевих живописців. Надії Борецької, Олександра Гуменчука, Володимира Марчука, Вадима Піщерського, який на сьогодні пішов теж захищати Україну. Тисячами вимірюється, десятками тисяч гривень. Але є такі в межах 3000, 2000, ну таких значно менше. Із її слів, деякі картини хмельницьких художників уже купили або ж забронювали. Олександр Рожнятовський показує твори улюбленого художника львів'янина Ігоря Кохарського. Свій пейзаж нічного Львова художник оцінив у 23 тисячі гривень. Олена Михайловська каже, ціна може бути договірною. Не лякайтесь цін, які написані, вони, це бажання таке, художників долучитись максимально. За її словами, кілька своїх творів художники подарували музею, як от ікони Лева Скопа. Деякі з них, каже Олена, написані на фрагментах старовинної гонти Дрогобицького храму. Якісь фрагменти дерев'яної покрівлі не можна було відреставрувати, саме ці дощечки. Він не викидав ці дощечки, коли вони замінялись, а вони з дружиною, на жаль, покійною, вони створювали ікони. На дошках не сучасних, а дошках 15-16 століття. За тиждень дії виставки продажу Хмельницького музею вдалося зібрати 1% запланованої на проєкт суми, каже Олександр Рожнятовський. На жаль, не досить багато. Близько 10 тисяч гривень. Роботи надані приблизно на суму десь півмільйона гривень. Після Хмельницького виставку перевезуть до Львова. Плануємо по Західній Україні, Львів, Ужгород, може проміжне Золочів, телефонував нам, щоб заїхали. Ну і далі в Європу, хочемо в Варшаві виставку зробити, в Празі, в Берну. У Хмельницькому художньому музеї виставка діятиме до 18 липня. Світлана Павлишина, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Спортсменка з Хмельниччини Тетяна Мельник у 3-й змагальний день 11-х всесвітніх ігор здобула бронзову нагороду у вправі з пауерліфтингу. Про це Суспільному розповіла директорка обласного департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова. За її словами, у присіданні спортсменка показала результат 255 кілограмів, жимі лежачі 185 та у становій тязі 210 кілограмів. Змагання проходили в місті Бірмінгем, Сполучені Штати Америки. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті suspilne.media, де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область та на офіційних сторінках у соціальних мережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.